Да. Нет такой музыки. Можно? Ой, лузи, червона калина, похилилася. Тої наша Україна зажурилася. А ми тою сломану калину разом піднімем. А ми нашу славну Україну розвеселимо. А ми тую сломану калину разом піднімо. А ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Ой, лузі, червона калина похилилася. Тої наша Україна зажурилася.